швидких заїжджають на подвір'я старовинного Вінчестерського коледжу. Це одна із найпрестижніших шкіл Англії, яку заснували 640 років тому. А можна піти подивитися всередину? Ці п'ятеро хлопців організували збір пожертв для України. Автор ідеї – 17-річний киянин Максим. Він навчається тут майже 4 роки. Коли почалась війна, я вже був в Англії. Я тут вже давно вчусь, і мені було дуже соромно, що я не в Україні, і я це все не бачу своїми очами, та я хотів щось якось допомогти, і я подумав, що купити швидкі – це дуже ефективний метод допомогти. Ось як виглядав збір допомоги для України. Хлопці встановили 13 стаціонарних велосипедів і запланували за день подолати відстань від Вінчестера до України. Того дня педалі крутили 300 школярів та 48 вчителів коледжу. Я насправді був на велосипеді в самому кінці, коли ми нарешті добралися до Маріуполя. І це було чудово, бо ми навіть не сподівалися, що поїдемо далі за Львів. А насправді проїхали Київ, потім Харків і врешті-решт добралися до самого Маріуполя. І самі учасники заїзду, і їхні батьки, друзі, знайомі жертвували гроші благодійному комітетові школи. Завдяки наполегливості Максима та його однокласників зібрали більше, ніж могли уявити. Початкова мета була одна швидка. Ми спочатку не були уверені, що зберемо гроші навіть на одну. Та в ітогі вийшло так, що у нас хватило на дві. Ба більше, ця акція стала найуспішнішою благодійною подією за всю історію легендарного закладу. Отже, ми робимо 2-3 благодійні збори на рік. І найбільше, що нам вдавалося назбирати, це 5 тисяч фунтів. А цього разу ми отримали 13 тисяч. Це неймовірно. І ось результат їхніх зусиль. Дві машини швидкої допомоги вже готові вирушати до України. Я щось собі уявляв, що всередині менше крісел, якщо чесно. Але якщо велика команда медиків, то зрозуміло. Так в цьому і фішка, що цю швидку можна пристосувати до будь-яких завдань. Усі зайві крісла можна легко прибрати. Тобто конкретні медики будуть вирішувати, що їм робити з цією машиною. Волонтери розповідають хлопцям, що ці автівки працюватимуть просто на фронті. Одна піде на потреби морської піхоти під Очаковом, інша – розвідувального батальйону внутрішніх сил. Присилають фотографії, що підрозділа нема транспорту вивозити поранених. Показують такі фотографії, після яких заснути важко, коли пораненого прив'язують до капота, вивозять на звичайному позашляховику. Тоді ми знаходимо ту машину, вона їде конкретно до тих людей, які присилають нам запити. У волонтерів ще десятки запитів від військових медиків з України. Але на відміну від початку війни, пожертв стало в рази менше. Сильно ентузіазм впав, на жаль. Раніше було більше людей, менші пожертви. Зараз ті люди відійшли на другий план, і більше ми отримуємо від окремих спонсорів, ті, які дивляться на те, що ми робимо. Вони дивляться наші історії, запалюються тим і кажуть, чому б нам не купити швидку. І тоді вони вже відповідно як виступають покупцем конкретно автомобіля під конкретну заявку. Так сталося і з Вінчестерським коледжем. Вони знайшли гроші, а все інше – робота волонтерів. Вони шукають, де купувати швидкі, відповідають за техогляд машин, займаються відправкою та передачею в руки військових медиків. А ось ця машина у нас обладнана ношами. Школярі, як справжні покупці, зазирають у кожну шпаринку автомобіля і вже планують, чим ще можуть допомогти Україні. Усі мої друзі та моя родина були дуже-дуже раді допомогти і пожертвувати гроші. Всі, хто прийшов на благодійний збір, дуже переживають через події в Україні. Звичайно, ми ніколи не зрозуміємо, як насправді переживати такі страшні події, які відбуваються в Україні. Але, принаймні, ми можемо спробувати і зробити все, щоб допомогти усім, чим можемо. А для Максима це особливо важливе досягнення. Зараз у Києві його батько, бабусі і дідусі. Вони були дуже горді, що ми зібрали стільки грошей і що так вийшло гарно допомогти країні, що ми надіємося, що це поможе врятувати декілька життів. І це саме важне для мене. Ця група волонтерів вже купила і відправила з Англії 51 карету швидкої допомоги. А завдяки учням Вінчестерського коледжу ця кількість збільшилася ще на 2 машини. Вже завтра ці швидкі вирушать до України. Перед виїздом їх завантажать медичною та гуманітарною допомогою. І вже за кілька днів вони рятуватимуть життя українців на фронті.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.